Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Ігор Буренко. Вітаю. Зґвалтував односельчанку на Одещині. 19-річний молодик вночі увірвався до оселі жінки з інвалідністю та силою схилив її до статевих відносин. У скоєному хлопець зізнається та пояснює вчинок алкогольним сп'янінням. Заявницю оглянули медики, а зловмисника затримали. Підозру мають оголосити після експертизи. Від прибиральниці до професора на мирний мітинг проти нового трудового кодексу. З плакатами вийшли понад 200 працівників трьох одеських вишів. Вони написали лист-звернення до президента з проханням відкликати законопроєкт про працю для внесення правок, а також направити його на експертизу в Міжнародну організацію праці. В цьому листі на ім'я президента ми звертаємось з вимогою сприяти в тому, щоб уряд, наш Кабінет міністрів України відкликав цей законопроект і організував зустрічі з громадськістю, з профспілковими організаціями. К нам уже вийшли представители Одесской государственной облдержадміністрації, которые передадут, поспособствуют передать данное письмо и надеемся на реакцию президента. Мітингувальники заявили, що проєкт закону про працю позбавить майже всі категорії працівників правового захисту, а профспілок – здатності їх захищати. Законопроект не обсуждался, как говорится, ни с трудовыми коллективами, ни с профсоюзами не обсуждался. Он вызвал протесты международных профсоюзных организаций, потому что он нарушает международное соглашение по части, как говорится, трудоустройства, которое подписано Украиной. Мільярд за перші у цьому році 8 банківських днів заробила та перерахувала до держбюджету одеська мітниця. Про це розповів виконувач обов'язків начальника відомства Євгеній Кодіс. Також очільник митниці відзначив збільшення платежів до державної казни за минулий рік. Всього надійшло майже 39 мільярдів гривень. Я зазначу, частину отримано від розмитнення контейнерів. Основные задачи таможни – это администрирование таможенных и других платежей. С этой задачей мы на сегодняшний день справляемся. Что говорить о незаконном перемещении товаров и предметов через таможенную границу Украины? Очень много выявлено нарушений в международных почтовых отправлениях, когда дробится партия товаров и на мелкие посылки до 100 евро. Тем не менее, в совокупности это уже товарная партия. По таким случаям, соответственно, составляются протоколы о нарушениях таможенных правил. Ну, а ось керівника Головного управління Державної податкової служби в Одеській області та її заступника відсторонили від роботи. Про це сьогодні заявив голова ДПС Сергій Верланов. Він приїхав до Одеси за дорученням прем'єр-міністра та міністра фінансів України. Я нагадаю, в НАБУ повідомили про що голова податкової Одеської області пропонувала хабару 25 тисяч доларів США співробітнику регіональної прокуратури. Той, щоб той закрив очі на корупційні схеми відомства. Чиновницю затримали на гарячому. Тепер на податкову службу чекають переатестація та перевірки на доброчесність. Було ініційовано перевірку керівників усіх територіальних ГУ, ДПС по всій Україні, а також керівників на рівні центрального апарату, повторну перевірку з питань дотримання антикорупційного законодавства та доброчесності. Вже сьогодні група аудиторів з Києва почала перевірки податкових по всій Одеській області. Без бійки та сутичкою понад 30 представників громадської організації «На благо Одеси» вже вдруге намагались зупинити діяльність точки, де незаконно торгують алкоголем. Штурмували наливайку впродовж 2 годин. До того ж, за рогом одного з активістів в аптеці продавали 4 пачки кодеїн вмісної речовини без рецепта лікаря. Вирішувати конфлікти з активістами приїхала охоронна фірма «Самсон». Люди спят на коробках, распивают алкогольные напитки. Мы здесь в прошлый раз нашли контрабандные сигареты без акцизных марок. Поэтому мы будем продолжать бороться, чтобы наш город был чистым, чтобы наши дети радовались, они видели это наркоманье.
Ця наливайка на розі Малої Арнаутської та Олександрівського проспекту вже більше ніж 20 років замаскована під пункт прийому склотари. Обурені місцеві жителі не раз зверталися до громадськості з проханням припинити свавілля. На початку осені активістам вдалося призупинити діяльність алкоточки та ненадовго. Через 2 місяці заклад знову відкрили. На Одещині запрацювала відеофіксація практичного іспиту на право водіння. Тепер під час складання іспиту на лобовому склі автомобіля кріплять камеру. Відеореєстратор записує весь процес, а отже, кажуть, в сервісному центрі процедура стане більш прозорою і виключить можливість хабаря. Усі деталі знає моя колега Івана Грицимчук, вона й розкаже більше. Відновлюємо рух. Пішохідним переходом повертаємо праворуч. Трішки більше хвилювання і відповідальності. А в цілому нічого для них не змінилось, кажуть учні автошколи. Менше взяток буде, все буде чесно здаватися. А якщо чоловік, я вважаю, знає, то може здавати, йому все одно, буде його знімати на камеру чи ні. Думаю, що краще в якійсь степені. Перше час, поки нічого не придумав. Що маєте на увазі? Наші люди знають, які. Що случається? Ну, ви розумієте, я працюю водієм трамваю і дуже бачу, яка культура наших водіїв машин. Я думаю, що буде набагато краще, якщо люди, вже починаючи з сервісного центру, будуть чувствувати за собою відповідальність. Поки що таких реєстраторів 28. Вони працюють в тестовому режимі, але, кажуть, в сервісному центрі протягом року фіксація стане обов'язковою для всіх учнів автошколи. Дабы исключить субъективную составляющую практического экзамена по вождению, вводится видеофиксация практического экзамена по вождению. Это тоже нововведение. На сегодняшний день видеофиксация нарушения происходит в тестовом режиме, только по согласию гражданина, сдающего практический экзамен. Информация сохраняется в течение 10 дней на соответствующих порталах. В цей же термін можна й апелювати рішення інструктора, якщо вам воно здається несправедливим. Іванна Герасимчук, Валентин Мірза, 7 канал. Система обігріву пацієнта, 3 монітори, хірургічний аспіратор і ще 4 електровідсмоктувача подарували дитячі лікарні. Гроші вдалося зібрати завдяки дипломатичному різдвяному ярмарку. Цього року сума збору у 2 рази більша за минулий. Тож вистачило на обладнання у 2 медзаклади і ще приблизно 200 тисяч гривень для інфекційної лікарні. Усі деталі знає Катерина Банкова. В Одеську обласну дитячу лікарню передали медобладнання. Гроші зібрали завдяки різдвяному дипломатичному ярмарку. Там з продажу сувенірів і пожертвувань від дипмісії вдалося зібрати приблизно 400 тисяч гривень. З цих грошей для облікарні виділили половину. Апарат подогрева пацієнтів був заявлений десь 200-210 тисяч, але ми вели переговори, вдалося з білорусами договоритися, як ви знали про те, що це за мероприятие, і знизили ціну до 136 тисяч. На залишок купили 3 монітори, хірургічний аспіратор і ще 4 електровідсмоктувачі. В медицине очень меняются методики, современные методики лечения появляются, и часть оборудования просто морально устаревает. И поэтому его нужно обновлять. Я всегда с улыбкой привожу примеры, спрашиваю, как часто вы меняете свои гаджеты, да, поэтому, а это более серьезный гаджет, это такое удовольствие, а это все-таки жизнь зависит, детей тем более. Ще 200 тисяч, тобто половину від зібраних коштів, витратять на закупівлю обладнання у міську інфекційну лікарню. Каждый год мы собирали больше деньги. И каждый год у нас была цель. Мы просто собирали люди и пригласили люди, смотрят у нас и видят наши традиции, как мы живем. И самое главное, что был очень специальный цель, который все время обратит внимание на здоров'я, на будущее дітей. Дипломатичний ярмарок в Одесі проводять щороку напередодні Різдва. Катерина Банкова, Євген Руденко, 7 канал.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті та у соцмережах. Якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 3226.